І не чекаючи висновків експертів, очільник правого сектору Дмитро Ярош вимагає негайної відставки Арсена Авакова та арешту всіх причетних до вбивства Олександра Музичка. З такою заявою Ярош сьогодні вийшов до журналістів. Ми не можемо, звичайно, вже мовчки спостерігати за активною контрреволюційною діяльністю Міністерства внутрішніх справ України. У зв'язку з цим ми вимагаємо негайної відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, арешт командира спецпідрозділу УБОС «Сокол», відповідно, арешт тих, хто винний в вбивстві. Міністр внутрішніх справ тим часом категорично заявив, він приймає виклик правого сектору. Перед засіданням Кабміну він зазначив, що його позиція щодо тих, хто порушує громадський порядок, буде жорстокою. Зокрема, це стосується тих людей, які махають зброю, і жодний політичний щит їх не врятує від відповідальності. Якщо при моїй позиції бандити угрожають міністру, я цей визов приймаю і готов. Я називаю бандитами любого, хто називається і рядиться в будь-якій одежді. Пусть то будуть правий сектор, батьківщина називаються, або самооборона Майдану. Настоящі патріоти з оружием в руках захищають границю України.